Я знаю, що завтра буде. Ну, я не дуже святкую. Ну, війна щось. На Майдан ми не ходимо. Так, знаю, тому що Христос не може народитися два рази. І 7-го, і 25-го. Так що тут тільки один раз. І хрестити воду треба ще до водохреща. Зараз вже ніяких таких днів в церкву нікуди не можна, все заборонено. Тому вдома можна налити воду, відкрити форточку і все. Головне духовний пост. З 5 на 6 січня, начебто. В зв'язку з тим, що ми перейшли на новий календар. Ні, ми не оконалися в ополонці. Але зазвичай ходили водичку охрещати до церкви. Ми стараємося уникати заходів таких. 6 січня. З переходом на інший календар. Ні, ні пірнаю, ми не відвідуємо ніякі водосховища. Вдома, за родинним столом. Читав цю інформацію, так що знаю. Але святкувати не буду, так як здоров'я, як то кажуть, трохи важливіше. А раніше пірнали в ополонку? Ні, так? Ні, жодного разу. Не знаю, з чим це пов'язано, але якось не було бажання. Це перенесли на 6, да. Я не купаюсь, ні. Чому? Я возраст не той трошки. А раніше? Дуже не купалась, ні. Мої предки, батьки, бабуся, дідусь празнували 19. І я праздную 19. А як ви святкуєте? Обмиваємося водою, щоб вона нам дала здоров'я, щастя мені і моїм рідним. Пірнаєте пополонку? Ні. Чому? Уже ні. Цього року, 6 січня, в зв'язку з чим? Повернулися зараз до старого, коли було ще раніше. Я так собі міркую, що зараз зробили добре. Мабуть, у воду я не поліз, бо я більше тепло люблю, а святкувати так буду. Як празнували 19-го, так і будемо празднувати, бо мені 74 роки, що мені міняти вже? От, коли мої батьки жили от, з цими праздниками і діди жили, от, до розсвіту, извините, от, ванну, і оце моє буде водохреще. 6 січня водохреще, я вважаю, це правильно. В ополонку пірнати не буду, во-первых, не на часі зараз. Ну, розумієте, що все може случитися. Скупчення людей. І ніколи я цим не займався. Дома на водохреща у ванні вмилися під краном, цього достатньо.